трьох громадян Шрі-Ланки та чотирьох бангладешців, які мали намір потрапити до Європи через українсько-словацький кордон, затримали у Малому Березному. Правоохоронці відстежили нелегалів разом із їхнім провідником, місцевим мешканцем, поряд із його будинком. За попередньою інформацією, чоловік мав посприяти в переправці через кордон 7 іноземців. Усі затримані опитані, працівники поліції продовжують слідство.